Вітаю всіх глядачів телеканалу «Віта» у прямому ефірі. Ви дивитесь програму «На часі». У суботу, 29 березня, світова спільнота проведе акцію «Година землі». З пів на дев'яту до пів на десяту вечора за київським часом земляни вимкнуть світло у своїх помешканнях. Таких спосіб люди хочуть продемонструвати свою солідарність у протидії зміні клімату. Наскільки ці процеси є незворотними для людства і чи в змозі ми їм протистояти? Власне, про це ми поговоримо із доктором географічних наук, професором кафедри географії Вінницького державного педагогічного університету Анатолієм Васильовичем Гудзевичем. Я нагадую, що це прямий ефір, тож якщо у вас є запитання до Анатолія Васильовича, ставте їх за телефоном в студії 45-04. Телефонуйте. Вітаю вас, Анатолій Васильович, у нашій студії. Вітаю, Слава. Анатолій Васильович, для того, щоб наші глядачі мали уявлення, що представляє собою ця акція, я пропоную розпочати нашу розмову з деяких фактів про її історію. Отож, увага на екран. Міжнародну акцію «Година землі» вперше провели в Австралію у 2007 році. Тоді більше 2 мільйонів мешканців Сіднея та понад 2 тисячі компаній одночасно вимкнули світло на 1 годину. Результат перевершив очікування. Енерговитрати міста зменшились на понад 10% в годину. Це все одно ніби на дорогах стало б на 48 тисяч машин менше. Цей вчинок надихнув людей в усьому світі на боротьбу з глобальною зміною клімату. Вже наступного 2008-го до екологічної ініціативи Світового фонду дикої природи долучилося більше 100 мільйонів людей у 35 країнах. З кожним роком кількість небайдужих до збереження довкілля та економії природних ресурсів зростала. У 2013-му ця акція пройшла з безпрецедентним успіхом. Її підтримали у 152 країнах світу. З 7 тисяч міст, мешканці яких вимкнули світло та електричні пристрої на годину, 40 було з України, в тому числі Вінниця. Анатолію Васильовичу, от як на мене, акція «Година землі» – це, перш за все, воля людей продемонструвати, що людство має дбати про збереження природних ресурсів та навколишнього середовища заради майбутніх поколінь. От багато говорять про зміни клімату. Що під цим слід розуміти? Гарне запитання, Слава. Дійсно, останні десятиріччя ми відчуваємо достатньо глибокі зміни, які торкаються клімату, вони так чи інакше десь розглядаються чи пізнаються нами через низькі температури зимові, або навпаки через теплі зими, або ж дуже жарке літо, спекотний час, високі температури, раптові шторми біля узбереж, або ж якогось зливого характеру такого опади, які раніше, в принципі, не спостерігалися. Або це були говорять дуже останні 2 десятиліття, так? Ну, це не тільки 2. Ну, активно так от, помітно досить, це останні 2 десятиліття, так. Десь останній десяток років от 20-го століття і початок от теперішнього століття наше. А що говорять науковці, що спричинило це? Ну, знову ж таки, є різні думки з цього приводу. Передусім, вчені констатують увагу на антропогенний вплив, тобто на людський вплив. Адже людство, спільнота людей, яких на сьогодні вже більше 7 мільярдів, навіть тими процесами життєдіяльності вже якимось чином впливають. Тому що ми вдихаємо кисень, вдихаємо банально вуглекислий газ, і цим самим вже відповідно, десь здійснюємо якісь корективи в газообміні. А крім того, звичайно, що ми постійно для того, аби комфортно жити, використовуємо ті чи інші природні ресурси. Ми хочемо вживати як воду, ми хочемо вживати якісь продукти харчування для забезпечення, власне, процесів життєдіяльності. Для цього ми видобуваємо різноманітну сировину, переробляємо її, знову ж таки, на ту продукцію, яка забезпечить нам комфортне життя. І зовсім не думаємо, не дбаємо про ті наслідки, які можуть бути. Це один із якби аспектів впливу, якби вчені констатують увагу на те, що саме от антропогенна діяльність, людська діяльність, особливо та, яка пов'язана із виробництвом
промислової продукції, яка супроводжується викиданням великої кількості різноманітних газів, що спричинює відповідно збільшення вуглекислого газу, метану, інших речовин у повітрі і спричинює відповідно до так званого провокування парникового ефекту, коли як наслідок якого відбувається підвищення температури на планеті. Ну, принаймні, таке підвищення температури фіксується вже з 60-х років. От, постійно ведуться спостереження, деякі заперечують, кажуть, що такі зміни температури, тобто підвищення температур, вже відбуваються із 18-го століття. Дехто ще далі цей час відкочує. І з цього приводу тут варто сказати і на іншу думку, що тут, можливо, не скільки вплив людський, як і, власне, той природний тренд, який мав місце і в минулому. Адже і в минулому були часи, коли було тепліше на планеті Земля, тобто температура опускалася до плюс 12 градусів і було жаркіше, тобто температура була плюс 20 градусів. Наприклад, 200 мільйонів років тому було набагато тепліше, ніж зараз. Тобто сьогодні не можна говорити, що зміна клімату – це глобальне потепління. Думки різняться. Ви вже сказали, що вчені, в них думки з цього приводу різняться. Чи можна це сприймати як глобальне потепління, те, що от ми спостерігаємо останні кілька десятків років? Дякую за запитання, Слава. Справа в тім, що на сьогодні ми можемо говорити навіть не про глобальне потепління, бо дехто говорить про глобальне похолодання, яке відбувається на тлі якихось епізодичних потеплінь. Адже ми бачимо, що в одному місці тепліше, в іншому місці холодніше є. Наприклад, в Сибірі, де ми звикли до низьких температур, в останні десятиріччя навпаки, там температури значно вищі, середньорічні температури. Тоді як у нас в Україні, от в зимовий час повертаються ті температури, які були, наприклад, низькі в зимовий час, в 60-ті роки. А в той же час, в літній час і от навесні бувають навесні вторгнення холоду, знову ж таки, і опади у вигляді снігу, яких взагалі мало хто пам'ятає. Тобто відбуваються якісь такі, скажімо, випадкові і епізодичні, якщо щодо регіонів говорити частин планети, якісь місця. Тобто це не повсюдно відбувається. І говорити, наприклад, про те, що це відбувається тільки потепління, тільки зростання температури, глобальне потепління, важко. Хоча, в принципі, загалом температура зростає. Якщо середня температура Землі на сьогодні становить плюс 15 градусів, то за останніх 60 років вона зросла на 0,5 градуса. Деякі вчені кажуть, що на 0,7 навіть градуса. Але, знову ж таки, я скажу, що для того, аби змінилися суттєво кліматичні умови, то потрібно, аби десь ця температура змінилася на градусів 2-3. Це зумовить... Тоді почнуть танути льодовики Антарктиди, так? Так, все правильно. Вони вже почали танути. Але тут теж цікава закономірність. В одному місці відбувається танення льоду і формування навіть величезної кількості айсбергів, як наслідок відколювання там десь якоїсь частини цілісного льодовика. А в іншому місці тої самої Антарктики відбувається накопичення, знову ж таки, більшої маси снігу і льоду. Тобто нам не загрожує підвищення рівня світового океану. Те, що говорили ще кілька років тому, що якщо все ж таки підвищиться цей рівень, то під воду можуть піти і деякі держави, і навіть материки. Ні. Справа в тім, що потепління все ж відбувається, танення льоду поступово відбувається. Танення льоду, якщо не відбувається в Гренландії, не відбувається в Арктиці загалом, чи в Антарктиді, в Антарктиці, то втрачають лід гірські частини. Але в природі все ж таки є якийсь баланс, так? Ви вже це сказали. І як наслідок, відповідно, звичайно, рівень океану дещо зростає. Приблизно за останні 100 років на 25 сантиметрів рівень води піднявся.
Правда, був час, десь близько 300 тисяч років тому назад, цей час пов'язаний із похолоданням, коли рівень океану упав на 100 метрів, на 110 метрів навіть. Для того, аби таким чином відбулося назад, тобто спровокувати цю ситуацію, аби дійсно сучасна ця тенденція до зростання рівня води в океані, якщо вона збережеться, то вона дійсно призведе до підтоплення значної кількості територій от Західної Європи, Океанії, там взагалі вони розташовані навіть окремі ділянки нижче рівня океану або безпосередньо на декілька сантиметрів. Це призведе, звичайно, до їх втрати цих територій. Анатолій Васильович, говорять про те, що людина має жити у гармонії з природою, але чи можливий науково-технічний прогрес без шкоди для природи? Адже, ну, скажімо так, ціна тих благ цивілізації, якими ми сьогодні користуємося, це забруднені річки, це забруднене навколишнє середовище. От, поясніть, будь ласка, ваш коментар з цього приводу. Земля, наша планета, наша мама, по суті, вона колись породила от нас, ми, по суті, є дітьми, і так само, як і різні інші компоненти органічного світу, тобто і рослини, і тваринний світ. Правда, на відміну від рослин і тварин, які використовують також задля свого блага, тому що вони використовують ті чи інші речовини, особливо рослини, задля того, аби це позначається в рості, в розвитку їх, ну, а тварини вже, відповідно, вживаючи їх, теж забезпечують своє життя. А ми використовуємо і одних, і інших. Крім того, ми навчилися брати навіть те, чого вони не спромоглися. Вони, якщо це рослини, то спромоглися використовувати променисту енергію і перетворити її в органічну речовину. Тобто, таким чином, відповідно, відбувається їх ріст і розвиток. Тварини, ну, знову ж таки, поїдаючи рослину, але в такій мірі, що це уможливлює відтворення цієї рослинної маси. І відбувається, по суті, якась отака гармонія. А людина не здатна, от, чи принаймні, якщо глянути от в такому історичному аспекті, то людина все-таки є порушником, тому що порушником цієї гармонії. Перше порушення – це є, власне, вилучення, чи позначається через вилучення гірської маси, тобто вторгнення в надра, коли величезна кількість гірської маси піднімається на поверхню і при тому з'являються ті речовини, які були приховані і які тепер активізуються, і хто знає, як вони відповідно вплинуть на зміну газового складу і як вони вплинуть взагалі на процеси, які в тому числі будуть пов'язані із токсикацією, і як наслідок відповідно можуть призвести до якихось небажаних процесів і явищ, що в принципі і відбувається. Як результат, ми формуємо якісь нові форми рельєфу, різноманітні терикони, ми формуємо величезні ями, ну, в вигляді кар'єрів, шахти підземні. З іншого боку, ми пробуємо перебудовувати усталену гідрографічну мережу. Тобто ми спробуємо перебудувати річки. Річки, які, по суті, ну, дають, знову ж, є основою життя, вода є основою життя. Ми пробуємо стати на заваді її стоку, будуємо загати, і, дамби. І, до речі, це призводить іноді до екологічних катастроф. Так, це як наслідок, відповідно, порушуються умови стоку, як наслідок відбувається застоювання води, з'являються, знову ж таки, різноманітні водорості передусім, які, ну, розвиток яких спричинює, є токсичним для розвитку тваринних організмів. В цьому теж небезпека. Анатолій Васильович, якщо повернутися до цієї акції «Години Землі», то вона має скоріш такий просвітницький характер. Адже якщо дійсно людство б хотіло змінити світ на краще, то це потрібна воля урядів багатьох країн і навіть бізнес-структур. Без цього неможливо, тому що треба задіювати інші механізми політичного і економічного характеру. Ви згодні з цим? Так, згоден. Дійсно, для того, аби раціонально, для того, аби вписатися в природу нам, людям, ми повинні перебудувати свої відношення до неї. Ми повинні раціонально використовувати ті багатства, які надані нам у користування. І територію, власне, як просторовий ресурс, і мінерально-сировинний ресурс у вигляді
різноманітних корисних копалин, і ґрунтовий, і кліматичний, власне, ресурс, тобто тепло і волога, і біотичний ресурс. Тобто все це потрібно раціонально використовувати. Власне, може це робити кожна людина, в залежності від своїх потреб і зменшуючи свої потреби. Тобто регулюючи ці потреби, можна навіть правильно говорити. Ну, існує у нас же ж от така думка щодо раціональності, там навіть жарти якісь на користь, наприклад, там німці, вони такі от економні, вони там от вимикають, коли забагато вже води, там світло, води, так, після того, як навіть ще, можливо, тільки частину ми того, якби, частину лише використовують того, що, власне, ми використовуємо. Хоча ми не є такими багатими, ну, з огляду на економічний розвиток країни, України і Німеччини, якщо порівняти. Тобто можна на цьому рівні, але є речі, які не можна зробити на побутовому рівні. Наприклад, от те, що пов'язано от з думкою про зміну клімату. Тобто для цього потрібно зменшити передусім навантаження на атмосферу, тобто зменшити викиди газів. А це можливо тільки за участі широкої громадськості, власне, бізнес-структур. І як наслідок, відповідно, формуються певні пропозиції. От однією з таких пропозицій був Кіотський протокол, який був прийнятий відповідно в 1997 році, запрацював, правда, в 2005 році, і який передбачав от якраз зменшення викидів в атмосферу. Правда, не всіма країнами був підтриманий. І жаль, що в основному навіть такі країни, як Китай і Індія, які виділяються за чисельністю свого населення, ну, разом це Китай на сьогодні 1 мільярд і 300 мільйонів, і Індія сьогодні 1,2 мільярди населення. Це майже половина населення земної кулі. Вони не підтримали цієї пропозиції. Власне, і сьогодні небагато серед тих, хто підтримали. Є певні спекуляції і щодо того, аби зробити цю проблему, от проблеми довкілля, ну, виставити в такому якомусь спекулятивному ракурсі, тобто на цьому заробити. От, лякаючи час від часу, глобальним потеплінням, там, скажімо, чи знову ж таки зміною клімату, як наслідок використання, наприклад, там, тих самих фреонів. Хоча, знову ж таки, доведено іншими вченими про те, що фреони хоч і беруть участь, але їх доля у зміні газового режиму атмосфери не така вже і значна. Тобто, тут теж потрібно до цього відноситися, якби, ну от, всебічно, якби, аналізуючи різні точки зору і визначаючись передусім, звичайно, з інтересами усього людства загалом. Анатолій Васильович, якщо ми говоримо про побут, що найбільше шкодить екології от побуті? Я маю на увазі використання і миючих, і косметичних засобів, аерозолів тощо. Ну, знову ж таки, вченими ми не можемо констатувати факт от такої згубності чи, скажімо, великої ваги саме от цього використання косметичних, побутових взагалі якихось от засобів. Ну, важко прорахувати. Важко порівняти, наприклад, із впливом фреонів, аерозолів у порівнянні, наприклад, із вулканічними викидами, чи там як наслідок танення багаторічної мерзлоти, вивільнення великої кількості метану. Можливо, там набагато це все більше. Але вченими все-таки доведено, що аерозолі і фреони, їх використання от в холодильних установках, воно шкодить усе-таки атмосфері. Передусім це виявляється, знову ж таки, у зменшенні товщини озонового шару. Десь це забили тривогу, до речі, якраз саме з цього питання, коли з'явилася от проблема озонової діри над Антарктидою, якби передусім звинуватили це от простих громадян, які використовують, скажімо, фреони в своїх холодильниках через холодильники, через використання холодильників і через використання аерозолів.
Тобто, якоюсь мірою їм ми шкодимо, і тому, звичайно, що якщо є можливість така, то можна відмовлятися відповідно від такого роду засобів для того, аби зберегти довкілля. Анатолій Васильович, закінчуючи нашу розмову, я б хотіла, щоб ви порадили нашим глядачам, от що потрібно зробити, щоб зберегти навколишнє середовище. Ваші поради. Ці поради, в принципі, те, що я можу сказати, знає, мабуть, кожен із нас. Тому що саме народження, кожна мама і тато в родині учать своїх дітей бути уважними до природи, до людей, не шкодити рослинам, тваринам, меншим, поважати старших, тобто десь не лаятися. Зводячи все це докупи, так, зводячи все це докупи, можна так сказати. От, можна говорити про певну якусь культуру, культуру поведінки в природі, яку продовжують виховувати в школі, які продовжують формувати такий якийсь природоохоронний екологічний світогляд в університетах, де ведуться відповідні курси, і екологія, і охорона природи, і природокористування, інші, які пов'язані якраз із формуванням відношення до природи. Людина, яка вже є дорослою, по суті, тому що студент – це вже доросла людина. Є ще інші засоби, засоби громадського впливу, засоби через телебачення, засоби через, знову ж таки, використання різноманітних екологічних стежок. До речі, у нас от на Вінниччині досить активно створюються екологічні стежки для того, аби відповідно ознайомити із впливом, результатами впливу людини і показати шляхи виходу із ситуації, яка може бути небажаною. Небажаною для рослин, тварин, власне нас, як мешканців того середовища, в межах якого ми мешкаємо і плануємо мешкати в майбутньому, що саме потрібно, здається, брати до уваги, що ми плануємо там жити далі. Взагалі, мені здається, що кожна людина, вона повинна якби дбати про те, аби цей світогляд природоохоронний був на першому місці. Заради майбутніх поколінь. Заради майбутніх поколінь. Так. Дякую вам, Анатолій Васильович, за цю розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Я нагадую, що акція «Година землі» відбудеться у суботу, 29 березня, з 8:30 до 9:30 вечора. Для того, щоб долучитися до акції, треба вимкнути світло у своїх помешканнях на годину. Ну, а економити, заощаджувати електроенергію українці зможуть вже 30 березня, адже наша держава переходить на літній час. Тобто стрілки годинника треба перевести на годину уперед. Це була програма «На часі». До нових зустрічей!